5 березня у Славутичі відбувся турнір дзюдо «Атом Бейбі» для найменших спортсменів, участь в якому взяли хлопчики і дівчатка 2012-2013 років народження та 2014-2015 років народження. Для більшості учасників це були перші змагання в їх житті. Турнір вийшовся дуже такий сильний, великий. Приїхали к нам три ведучі школи дзюдо міста Києва, привезли своїх воспитанників, малышей, три клуба із Чернігова, город Нежин, Волинь, Житомирська область, Полтавська область. Ну, то есть нормальное количество детей, даже можно сказать, что мы не ожидали, потому что, ну, думали так, чисто чтобы своих малышей немножко попробовать, потому что практически у всех это первые соревнования, у некоторых вторые, и пару человек, которые у нас уже, ну, была практика такая соревновательная неплохая. Ну, вот, а получилось, что приехало очень много людей, мы за целый день, не все сразу, конечно, не сразу это количество, но в течение дня где-то около 250 человек у нас поучаствовало в соревнованиях. Поэтому это очень много, для таких маленьких детей это действительно большое количество. Вот, поэтому как бы провели большой турнир по малышам, и очень рады, что наши детки попробовались. Вот. По результатам у нас 16 призовых мест. Первое место только одно, Андрей Бавин не подвел нас, как всегда. Вот. На самом деле Андрюха показал очень такую смелую борьбу. Большой молодец, мы его очень часто отмечаем на тренировках, потому что он действительно очень хорошо работает, приходит и с полной самоотдачей отдает себя всего на тренировке, поэтому именно поэтому у него такой результат, поэтому мы сейчас ставим его в пример, обращаем внимание других ребят, которые тренируются именно на его тренировки, как он их проводит и какой у него результат. То есть тренировки и результат на соревнованиях, они совместимы полностью. Крім того, серед спортсменів 2014-2015 років народження друге місце посіли Анна Довбиш, Алла Воронюк, Святослав Кравець. Третє місце зайняли Злата Копилова, Варвара Болгова, Злата Маховик та Стас Федосенко. Серед спортсменів 2012-2013 років народження друге місце у Павла Олесеюка та Ореста Федорченко. Третє ж місце у Тимофія Козаченко, Назара Гребенюк, Назара Булови, Семена Макаренко, Микити Позняк та Тимофія Кирієнко. Зважаючи на вік, юні спортсмени по-дитячому болісно реагували на другі та треті місця. А відтак тренерам довелося заспокоювати та розділити гіркий присмак поразки на перших змаганнях. У більшості дітей це були перші соревнования. С самого начала, вот как только они зашли утром в зал, конечно, нужно было видеть их реакцию. Куча народу, много-много детей. Они просто растерялись, не знали, что делать, куда идти. Хорошо, что нам помогали наши старшие ребята. Они помогали в судействе. Мы их попросили, они организовали для всех и приезжих команд, и наших ребят разминку общую. То есть после разминки уже немножко ребята адаптировались, вспомнили все, что делали. Вот. Ну, конечно, слез было очень много, очевидно. Ну, первое соревнование мы и до соревнования объясняли детям, что не стоит сильно расстраиваться, даже если вы проиграли. Так как это первое соревнование, мы только пробуем, смотрим, над чем нам еще работать, поэтому вроде все прошло хорошо, но эмоции детей, конечно, они неподдельные и трогают за душу постоянно. У нас у самих очень много слез вылилось за этот день, поэтому вот так. Що ж стосується єдиного переможця змагань від Славутича Андрія Бавіна, то він є справжньою надією тренерів та прикладом для наслідування для малих дзюдоїстів. Гарно вчиться у школі і на свій вік має відмінний спортивний потенціал. Кожен з учасників отримав заохочувальні призи завдяки організаторам змагань, спонсорам та підтримці з боку спортивної школи. Формат нашого змагання передбачав те, що маленькі дітки, найменші 14-15 років народження, мали отримати всі втішні призи. Маленькі втішні призи вони отримали всі, саме тому, що, ну, нам не хотілося, щоб вони
лишній раз якось плакали, засмучувалися, тому ми якби намагалися максимально їм спростити цей адаптувальний період. Але така гарна допомога в плані організаційному, це, звичайно, завжди нас підтримують спортивна школа, дівчата і методисти, і завучі, і директор, завжди вони присутні, вони завжди максимально нам допомагають в організації. І КПФ КСТ, які дійсно дівчата на адміністратори, вони просто таку велику кількість людей, да, вимірювали температуру і все-все-все, максимально нам допомогли, щоб якби в цих карантинних умовах все пройшло на нормальному рівні і все було, як того потребує. І було в нас дві номінації «За волю до перемоги» серед дітей 2012-2013 років народження. Їх надавав така спонсорська була допомога. Це був магазин «Біршоп» в обличчі Максименко Артема, за що теж кажемо велике дякую. Вітаємо з почином юних спортсменів і бажаємо впевнено та натхненно йти до омріяних перемог.